Matt D. Winner, Victoria Anthony, USA. Next match, Matt D. Turkan Nasirova, Azerbaijan, Evgenia Pavlova, Ukraine. Цій сутички перемогу здобув Андрій Яценко, Україна. На килим запрошується Реза Аркензи, Іран, і Іван Замфіров, Молдова. Оголошення для глядачів, зокрема для водія машини Honda Accord номер АІ-9140ВМ. Будь ласка, підійти до свого автомобіля і дозволити виїхати іншому автомобілю, який зараз обслуговує турнір. АІ-9140ВМ Honda Accord. Водій, будь ласка, підійдіть до машини зараз. Матді Вінер Туркан Насірова, Азербайджан. Next match, Олена Кремзер, Ukraine, Тетяна Кіт, Ukraine. Yeah.
впевнено проходить ранкова програма 21-го міжнародного турніру з боротьби. І завдяки саме і тому, що організовано і чітко працюють. Головний суддя змагань Роман Павлов, міжнародна категорія, Україна, Херсон. Головний секретар Олександр Мозолюк, Україна, місто Хмельницький. Представник об'єднаного світу боротьби Ференц Гюрматі, Румунія. Роман Павлов і Ференц Гюрматі.